Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 7 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. У водія ознак алкогольного сп'яніння поліцейські не виявили. Повідомлень про травмованих чи загиблих наразі немає. У Хмельницькому на службу 102 надійшов 41 виклик. Більшість з них, каже прес-секретар патрульної поліції, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. В обласному центрі патрульні виявили 2 нетверезих за кермом, порушень правил дорожнього руху. Патрульні за ніч зафіксували 37 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народився один малюк – хлопчик вагою 3 кілограми. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери сьогодні влаштовують мітинг на захист тварин фермера Миколи Речковського, повідомляє волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк. За її словами, акцію зоозахисники планують провести в Кам'янці-Подільському о 13-й годині. Нагадаю, волонтери зоозахисних організацій відвідали ферму Миколи Речковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Причиною візиту, каже Анастасія Березюк, стала смерть коня на фермі. Волонтерка звернулася до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами, а працівники ветеринарної служби взяли тканини тіла коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби. Волонтер Олександр Попов каже, результати аналізів вже відомі. Зокрема, на сибірську язву тварина не хворіла. Сам фермер повідомив, кінь помер, бо його нагодували відвідувачі лушпиння від картоплі. Волонтери хочуть вилучити з ферми всіх тварин, які там перебувають, каже Анастасія Березюк. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. Ми зв'язувалися телефоном з Миколою Речковським. За його словами, він згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький, безкоштовно, для користування, щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бою і не дати отравити їх. За словами Анастасії Березюк, за одного коня господар запросив 50 тисяч гривень. Сьогодні у всеукраїнському прокаті стартує показ художньої стрічки «Крути 1918». В основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. Режисер фільму екшену Олександр Шапарів. Про це розповідає адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина. Там показується так дуже, теж от правдиво все, 3 покоління. Знаєте, як молодь, все-таки навіть в цей час вони не думали про себе, а все-таки думали про Україну. Так дуже цікаво. І ми дуже би хотіли бачити оцих дітей, які сьогодні в нас школярі заповнили наш зал, щоб вони подивилися і художній фільм. Ми зараз попрацюємо з школами. Просто це не є, скажімо так, обов'язково, ми доносимо до відома, тому що він вартий цього. Зараз в ефірі каналу «Поділля Центр» буде «Твій ранок», а я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі.